Яка різниця між коханням та любов'ю? На вашу думку? Мабуть, ніякої. Взагалі, тобто одне і те саме. Добре. Лише в мові. Головне, щоб всі були живі і здорові. Ага. Кохання – це кохати, а любити – це любити. Так, то кого ми можемо кохати? Жінку. А любити? Любити, я вам сказати так, правильно поняв. Любити маму, дітей. Ну, а жінку кохати, а дітей любити. Кохають дівчинку. Так. А дівчинку спробували. А дружину? Дружину теж. Треба кохати. А маму? Маму? Маму треба любити та кохати одночасно. Ага. Я не знаю, любов, можливо, це якийсь навіть фізичний контакт, а кохання – це як духовний, можливо, так? Якщо по-чесному, то воно звучить по-другому. Дивіться, навіть покійного, не буду називати вже, письменника знаменитого, пам'ятаєте, там ім'я Рози, як він казав, ти путаєш любов з похотів. Кохання і любов, не знаю, для мене це одне саме. Кохати можна тільки от чоловіка, да, людину люблячи. Тож ви сказали, що це одне? Чи вже не одне? Я не знаю, не запутали. Кохання – це життя, а любов – теж це життя, яка різниця просто це на українській, на російській. Ага, ну дивіться, але є просто аналоги українською, називається і любов, і кохання, а російською тільки любов. Тобто, ну... Чи ви притримуєтесь ті? Просто слова. Ага, просто слова. Тобто це нічого, це тільки любов слова, нічого? Любов не міняє. Любов – це взагалі, типу, як один до одного, в общем. Там, до подружки, там, до мами, до папи. Кохання – до голуба, це... так? Ну так, да, дуже гарна пташечка. Тобто, в принципі, подружки я не можу кохати. Тільки любов. Ні, звісно. Що, дуже? Такі цікаві питання. Я просто хочу дізнатися. Ну, ми любимо це, але сказати, що це саме любов, кохання, це дуже складно. Ну, може, кохання це коли, знаєш, людина знайомиться з кимось, вона закохується. Тоді спочатку це кохання, а любов приходить уже з часом. Може так? Ваша думка? Ну, ми вже відкохали своє. О, я знаю, я вже 40 з лишнім років. Кохаю і люблю жінку. Тобто одне і те саме для вас? Ну, а я ж. А от, наприклад, якщо ми кажемо про Вінницю, говоримо про нашу Вінницю, ми її кохаємо або любимо? Я город, ну, так як Вінницю, люблю.